10 років відтоді, як Москва розгорнула війну у Грузії, окупувала Південну Осетію та Абхазію. У далекому 2008-му Путіну був не потрібен сильний південний сусід, і він вирішив розколоти країну. Жертв російсько-грузинської війни сьогодні згадували у Грузії європейські дипломати. Напередодні річниці конфлікту на підтримку територіальної цілісності Грузії виступили Україна та інші європейські країни. А нині від імені США до них приєднався держсекретар Штатів Майк Помпео. Продовжить Анна Макаренко. 8 серпня 2008-го ці кадри облетіли весь світ. Конфлікт між Грузією та осетинськими сепаратистами з легкої руки Росії умить обернувся повномасштабною війною. Москва нищила міста з мирними жителями. Менш ніж за тиждень важка зброя в районі Південної Осетії та Абхазії замовкла. Але відтоді тут немає ні війни, ні миру. Я б дуже хотів, щоб грузини і осетини жили як раніше, до війни, щоб вони помирилися. У мене багато родичів живе в Південній Осетії, близькі друзі. Колишніх сусідів тепер розділяє колючий дріт. За ним окупована територія. Після війни Південна Осетія і Абхазія з подачі Кремля проголосили незалежність. У нас постоянно не болит голова о том, что в какой-то момент будет очередное нападение, нам придется вмешиваться, защищать наших граждан. Саме Медведєв у 2008-му, будучи президентом Росії, віддав наказ атакувати Грузію. І ось рівно за 10 років він знову кидає в бік країни чи то передбачення, чи то погрози. А все тому, що Грузію кличуть до НАТО. Мы все понимаем, что на территории Грузии существует определенное напряжение. Такую страну, такое государство примут в военный блок. Мы понимаем, чем это грозит. Это может спровоцировать страшный конфликт. Росія намагається розвивати міф про дестабілізацію. Скажу так, ця заява свідчить лише про те, що Москва особливо серйозно ставиться до перспектив вступу Грузії в НАТО. Росія не хоче бачити військ НАТО поруч зі своїми кордонами, тоді як сама навіть не думає виводити з окупованих грузинських територій тисячі російських солдат. Проти цього під будівлею колишнього посольства у Тбілісі в річницю війни протестували сотні людей. Це мирний протест проти окупації. Зупинити її – наша мета. Важливо, щоб світ тиснув на Росію, і вона покинула територію і Грузії, і України. Свій протест був і в грузинському посольстві у Лондоні. Звинувачуючи в розгортанні війни Тбілісі, сюди увірвався російський пропагандист Грем Філіпс. Його затримали. Тим часом у Грузії вшанували загиблих у 2008-му. Таких приблизно 5000. Точної цифри досі немає, оскільки сторони називають різні дані. На церемонію вшанування приїхали дипломати з різних країн, зокрема і європейських, які, на відміну від Росії, відмовляються визнавати Південну Осетію і Абхазію. Анна Макаренко, Заман, АТР.